Вітаю! Сьогодні в нас на огляді ще один рюкзачок від Osprey, а саме модель Manta. Manta – це чоловіча модель, в неї є ще жіночий аналог Mira, проте про неї ми поговоримо в окремому відео. Manta виробляється в двох варіантах об'єму, а саме 24 та 34 літри, кожен з яких має на вибір два кольори – зелений та чорний. Для чого такий рюкзак? Його призначення – це одноденні походи, піші прогулянки на природі. Він для тих, хто хоче мати весь функціонал хорошого туристичного рюкзака, в тому числі і підвісну систему, але не потребує великого об'єму. Зараз самі переконайтесь. Почнемо зі спинки. Підвісна система виконана в притаманному для Osprey стилі. На жорсткий периферійний каркас натягнута міцна сітка, за рахунок чого спина добре вентилюється. Плечові лямки досить масивні, проте помірно м'які і з внутрішньої сторони вкриті сіткою. На лямках розташована грудна стяжка, та не проста, а магнітна. Стегновий пояс досить широкий, хоч і не дуже жорсткий. Пояс також добре вентильований. Спинка регулюється по висоті, тож можна підлаштувати рюкзак під різний зріст. Далі, що ми бачимо на зовнішній стороні рюкзака? З кожного боку є сітчасті еластичні кишені. З такої ж сітки маємо і фронтальну кишеню. Також з обох боків рюкзака є по дві компресійні стропи. Ще на рюкзаку бачимо кріплення для льодового спорядження або трекінгових палець. У верхній частині прямо над логотипом бренду є невеличка кишенька, куди можна покласти, наприклад, окуляри або смартфон. З фронтальної сторони є ще одна кишеня на блискавці, проте вона дещо відрізняється в Manta на 24 літри і в Manta на 34 літри. Всередині є кишеньки з сітки і карабінчик для ключів. На дні рюкзака розташована окрема кишенька, в якій ховається рейнкавер. На поясі рюкзака є ще дві кишені на блискавці. Рюкзак оснащений вже звичною для Osprey системою Stow on the Go, який дозволяє швидко закріпити на рюкзаку трекінгові палиці, не знімаючи сам рюкзак. Тепер давайте заглянемо всередину. Рюкзак має два відділення. Спершу йде велике основне. За ним розташоване ще одне відділення спеціально для питної системи, яка, до речі, йде в комплекті до цієї моделі. Питна система має об'єм 2,5 літри. До речі, поїлка питної системи має магнітик і легким рухом кріпиться до грудної стяжки. Тепер трохи технічних характеристик. Основний матеріал – це нейлон 210 ден'є, а в деяких місцях використана міцніша тканина – нейлон 500 ден'є. Вага моделі Manta 24 – 1 кг 350 грамів. Вага моделі Manta 34 – 1 кг 400 грамів. Посилання на рюкзаки Manta ми залишимо під відео. Придбати їх, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!